Шановні українці, минув ще один тиждень нашої боротьби за свободу і незалежність. 564 дні повномасштабного вторгнення Росії, яка вдерлася в нашу країну з наміром завоювати нас за 3 дні. Попри їхні зусилля, завдяки самовідданості сил оборони і нашій згуртованості, Україна бореться і вичавлює ворога зі своєї землі. Проте Росія продовжує тероризувати нашу країну, наші області. Цього тижня війська окупанта обстрілювали Запорізьку, Одеську, Харківську, Сумську, Дніпропетровську, Херсонську, Чернігівську, Донецьку та Київську області та столицю. Цілили, як завжди, у житлові квартали, цивільну інфраструктуру, навчальні заклади, підприємства та порти. Внаслідок ракетного удару по ринку в прифронтовій Костянтинівці Донецької області загинуло 16 людей, понад 30 поранені. У Кривому Розі від удару терористів зруйнована будівля поліції, пошкоджені сусідні будинки, загинув один правоохоронець, понад 70 людей постраждали. Співчуття тим, хто втратив рідних і близьких. Якнайшвидшого одужання пораненим. Всім пораненим надається необхідна допомога. На місцях працюють міська та обласна влада, фіксують пошкодження для подальшого відновлення або компенсації. Росія не в змозі протистояти силам оборони і б'є по наших регіонах цинічно і зухвало. І ще гіршою для ворога буде ситуація на полі бою, то активнішим будуть обстріли. Також попереду складний опалювальний сезон. Росія планує масовані обстріли нашої енергетичної інфраструктури. Закликаю кожного з вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, дбати про свою безпеку і оточуючих. Дотримуватись правил, які допоможуть зберегти життя. Весь світ бачить звірства, які чинить країна-агресор. Свідками цього тижня стали і наші союзники, які приїхали до України та на власні очі побачили наслідки війни, яку Росія веде проти нашої країни. Наші партнери та союзники захоплюються стійкістю громад та регіонів, тими заходами та рішеннями, які разом змогли вжити, щоб швидко відновитися і відбудувати економічну і соціальну інфраструктуру. Детальніше про відновлення українських громад говорили з новим представником і керівником програм співробітництва представництва ЄС в Україні Штефаном Шльонінгом. Тема відбудови постраждалих областей є завжди актуальною. Це діалог як всередині нашої України, так і з міжнародними партнерами. Також провів зустріч з делегацією депутатів національних зборів Франції. Це 6 депутатів з різних партій. Звичайно, що в парламенті Франції між цими партіями відбувається своя політична боротьба. Проте в питанні України та резолюцій на підтримку нашої держави всі вони єдині та одностайні. Дякуємо їм за це. Сьогодні хочу вам розказати, з чого складається робота звичайних керівників обласних адміністрацій, а також керівників місцевого самоврядування. Щодня о 8 ранку ми підводимо підсумки, що відбулось за ніч, які були обстріли і де необхідно відреагувати негайно. Обласна місцева влада і всі українці щодня ліквідують наслідки цих нічних обстрілів. Триває відновлення електро- та газопостачання, відновлення води там, де Росія зруйнувала Каховську ГЕС і створила гуманітарну катастрофу. Триває відбудова і об'єктів інфраструктури та звичайні будинки мешканців. На Херсонщині в рамках ініціативи президента «Пліч-опліч» у громадах першої черги відбудовано вже 440 будинків. Ще на 450 у 26 населених пунктах ведуться роботи прямо зараз. Над відновленням максимально комфортного життя мешканців працюють майже 100 бригад і 400 робітників з різних областей України. У громадах другої черги в 76 населених пунктах триває обстеження об'єктів. Окремо хочу розповісти про мешканку села Заградівка на Херсонщині Наталію Суздаль. Її будинок був пошкоджений російськими обстрілами. Чоловік та син пані Наталії з перших днів повномасштабної війни боронять Україну на Донеччині на Запорізькому напрямку. Тому жінці не було кому допомогти відновити свій будинок. Це змогли зробити хлопці з Рівненщини. Волонтери, які приїхали з іншого куточка країни та відбудували Наталії житло. Для рівненських волонтерів було справою честі допомогти цій жінці. Про це і є наш проект «Пліч-опліч». Про енергію взаємодії, про допомогу та підтримку один одного. Щодня докладаємо всіх зусиль задля наближення нашої перемоги. Нас неможливо зламати.
Слава Україні!